німці, які були окупували наші території в тому часі, проводили такі показові розстріли українського населення для того, щоб залякати їх, і для того, щоб українське населення, свідоме українське населення, не підтримувало українське підпілля. По селах Бережанського району відбувалися такі облави, в рамках яких час від часу відбувалися такі масові розстріли. І ось один з таких фактів, який мав місце у листопаді 43-го року, відбувся у селі Кур'яни і у селі Павлів Бережанського району. Тоді величезна кількість німецьких військ зробила облаву на ці села і було арештовано близько 80 осіб. І німці почали розстрілювати кожного 10-го. Тобто, так зване, зробили десяткування. Події, які були пов'язані з цим фактом, ми хочемо зараз десь в Бережанах вшанувати пам'ять тих людей, які невинно були розстріляні німецькими військами.